Весілля. 5 неочікуваних товарів, які купують за кордоном у США, а у нас ні. Який хендмейд продавати за кордон? Які приклади дає Еці? Яка цінова політика? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Також подивимось статистику по Google Ads по США. Друзі, звертаю увагу. Весільний букет Еці показує нам ось такі підказки. Весільний букет чарми, збереження, весільний букет картина, весільний букет поход та весільний букет обговорення. Гуртка, але не та, що ви думаєте, хоча, можливо, ви вже про це знаєте. Друзі, весільний букет чарми. За кордоном популярні ось такі вироби. Тобто туди можна додати фото, надпис і додати до весільного букету. Додають фото дорогих вам людей. Ось такий варіант. Цінова політика 30, 40, 60 доларів. Все залежить також від роботи, розміру. Ось десь у цьому діапазоні. Дивимося з вами далі. Що ще цікаво? Збереження весільного букету за допомогою різних, скажімо так, хендмейд-технік. Ось роблять з весільних букетів, я так розумію, ось такі картини. Друзі, якщо ви знайшли щось ще цікаве по весіллю, пишіть під відео, діліться з іншими майстрами. І цінова політика також, ну, в середньому, самий дешевий варіант, там 10-20 доларів, а це маленький якийсь елемент, але в середньому 100, 200, 300, 400. 300 доларів та більше. Потім, що ще цікаво, весільні букети, картини. Пишуть картини різноманітними фарбами. Картина маслом, акрилом, акварелью. Розміри також різні. І цінова політика також різна. 48, 50, 100, 200, 300 та більше доларів. Дивимося з вами далі. Обгортка на букет. Ось як наречена тримає цей букет, за що тримає, ось ця мається на увазі обгортка. Вона може бути різна-різна, вона може бути і вишита, і з ініціалами, і вишита бісером. Також хендмейд роботи можуть бути абсолютно-абсолютно різні, різні техніки, різні напрямки. І залежно від цього цінова політика також різна. 30-100 доларів ось в цьому діапазоні. І ще, що цікаве, те, що я вам казала, можна вишивати весільні букети за фото. І також є ось така послуга на Etsy, продаються ось такі роботи. Також цінова політика дуже різна, в залежності від складності, в залежності від розміру. Але середня 30-100 доларів, ось в середньому. Що в нас в Google Ads по США? В Google Ads по США весільний букет чарми шукає в місяць в середньому від 1000 до 10 тисяч разів шукають, а весільний букет збереження від 10 до 100 тисяч у місяць, а весільний букет розпис, ну, картина від 100 до 1000, а весільний букет обгортка від 100 до 1000. Ну, два останні ключові запити, то менше. Друзі, зверніть на цей напрямок, він доволі, на мій погляд, цікавий. Якщо ви щось знайшли, діліться тим. Потрібна допомога по Еці? Перегляньте мої книги «Еці SEO українською» та «95 помилок на Еці». Кому цікаво про консультації, все під відео та про книги напишу. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого та гарного дня!